Говоримо про пальне. Відповідно, якщо немає електротранспорту, хтось може пересідати на автотранспорт. Плюс ми маємо ситуацію з пальним, яке використовують для генераторів. Як все це впливає на попит, на ціни, на рівень забезпечення, будемо говорити з Сергієм Куйном, директором консалтингової групи А95. Пане Сергію, добрий вечір, слава Україні! Да, героям слава. Розкажіть, будь ласка, наскільки зараз зріс попит на пальне, враховуючи, що і транспорт десь частково не ходить, і генератори у нас масово з'являються, і як це впливатиме на ціни зараз і в подальшому? Ну, дійсно, цей фактор генератора, як я його називаю, він проявився десь тиждень тому вперше, і це було несподівано, оскільки, ну, зазвичай в листопаді ринок навпаки, він вже засинає, тому що ми входимо в мертвий сезон, так званий, через зниження сезонного споживання, а тут отримали навпаки підвищення. І, відповідно, не всі були до цього готові мережі, оскільки, ну, ніхто не тримає додаткових запасів, але ж бачимо, що в цілому не можна сказати, що такий там прямо от вулканічне таке зростання. Тобто, ну, воно не можна сказати, що воно дуже різке і дуже критичне. Тому однозначно цей фактор починає впливати. Він його ринок його відчуває. І головним чином, до речі, відчуває через те, що є попит на бензин. А бензин – це у нас традиційно автомобільне пальне. Відповідно, ну, машин у нас більше не стало однозначно, відповідно, зростання за рахунок чого? За рахунок якогось нового споживача. І зараз цим попитом адаптуємось потихеньку. В принципі, навіть за всіма розрахунками, навіть якщо у нас там буде на 100 тисяч тонн, на 100 тисяч цих генераторів там щомісяця зростати кількість, то ринок з цим постачанням впорається. Головне, щоб не було інших чинників, там, скажімо, там... Ну, наприклад, так. Ага. Зараз маємо деякі... Немає світла, да? Тобто бачимо, що є там деякі затримки. Але сподіваюся, що це все тимчасово, що на митниці теж з'являться генератори, і все буде нормально. Ну, а щодо цін? Водії кажуть, що десь на кілька десят копійок, але попіднімалась вартість пального. Так, ціна трошки зросла. Зросла не скрізь, не у всіх мережах. Зросла не в найбільш популярних. Чому? Тому що вони саме отримали найбільшу частку цього нового попиту. І відповідно, ну, якщо вони зазвичай тримають, вони бачать там себе на моніторі, да, що в нас залишилось на 15-20 днів залишків пального. А через збільшення попиту ця цифра, вона одразу стала 7-8 днів. А, тобто є ризик того, що в якийсь момент пального просто у них не буде вистачати. І, відповідно, вони підняли ціни для того, щоб, скажімо так, перепасувати цей попит на мережі, які там менш популярні, скажімо так. Але стоять з пальним, тому що, от, знаєте, вчора їздив містом і бачив, ну, дуже цікаву картину. Праворуч стоїть одна проти одної, дві заправні станції. Одна там відомого бренду, нема нікого. Заправка працює, все видно, що все світиться і так далі. Тому от ті мережі, вони отримали найбільший попит, і відповідно вони хвилюються за те, щоб не залишитись без пального. Відповідно, трошки там підняли ціни для того, щоб акцентувати увагу на тому, що, ну, там пальне є і в інших мережах. Да? Тобто можна і там купити. А чому така ситуація? Люди більше довіряють відомим брендам, навіть от в таких умовах? Так. На жаль, ми, бачите, який зв'язок. Ну, власне, ми з тим вже маємо не перший день справу, коли є певні проблеми зі зв'язком, і всі ми розуміємо, чому. Тому що атакована наша енергетична інфраструктура, яка так само дає живлення станціям, так само дає живлення для того, щоб у нас працював мобільний зв'язок, мобільний інтернет. Але, принаймні, основне ми почули, що дефіциту значного зі зростанням попиту зараз бути немає. Будуть балансувати наші учасники енергетичного ринку, щоб
ми мали достатню кількість пального і для автомобілів, і для генераторів.